Друзья, сегодня ролик. Всем привет и с наступающим вас Новым годом. Сегодня ролик полностью, как проезжает Андрюха, как убираем, потом как я грузюсь, как отвозю в магазин и до того, как оно тут, и потом вечером, что остается. Дивіться, весь ролик будет дуже интересно. Утра. Даже ворота в щели позадувал. А ехать надо в магазин. Клиент не ждет. Бизнес есть бизнес.
И вот что получилось у нас. Из двух кабасей, вот дивіться, яка сало з двух штук. От сало со спини. Ну і сантиметра нема. Тобто дуже тоненьке. Ну що це? Я даже не знаю, по чому його будемо продавати, ну гривень по 35, мабуть. Ну що воно, тонке сало. Взагалі шкурки одні. Гривень по 35 поставимо, я думаю, порозбирати. Тут сало по черевине з двох штук. Ну а це, понятно, задочки два штуки, подбивні, ошейки, галяшки, ножки, рожки, ребра, задні окошки. І отак з утра все перебрали, де що, воно все стекло. І починаю загружати машину і попру у багажі. Там в магазині ще трошки з учора осталось, зараз глянемо, що там. Воно все одно праздники в основному то беруть м'ясо. Тільки м'ясо подавай на праздники. Сало, особливо біле, не сильно беруть. Ну беруть, ну не так, щоб прям як в обичний день. Ну, тим не менше, беруть. Потихоньку розбирають. Це просто ми покажемо, от після того, як Андрій прийшов, все зробив, пішов і на наступний день, як у нас продовжується день, як везем. Ну, я думаю, вам буде цікаво. Тому що часто задаєте питання по магазину, я якраз на них в магазині відповідаю. Продав, не продав, питають, не питають, ну і так далі. Ну, я сьогодні щось взагалі так укомплектував. Просто пишуть, я ж дивлюся на других каналах, там є, обсуждають. Вигодно, не вигодно, що буде далі, що не буде далі. Ну, я не бачу якоїсь тенденції, щоб можна було напрягатися або переживати. Все як обично. То мене спрашували твоє мнення насчет свиноводства. Це все як було, так і є. Ну, я не спорю, так. Да. Проблеми. Ну, не кожен може дозволити собі купити, допустим, кормову базу на весь год зразу. На весь год. Ну, все одно стремиться до цього. Уберіть поголов'я половину к июлю. Затарте на цілий год, корміть об'єм менший, але цілий год не партесь. У вас проблема буде одна. Купити соєвий шрот і приймець. Все. От як я кормлю зараз, я знаю, що мені хватить ще до, якраз до уборки. Зараз я потім розпечатаю нову партію. І так і кормлю. Ну, я не переживаю, я взяв одразу, да, напрягся чуть-чуть, не без цього. І, там чуть-чуть довги зайняв, взяв. Ну я взяв на цілий год, я вже то все пороздала, всі довги. Ну просто що, якби зимою, ой, літом думайте за зиму. А що зараз? Я представляю, зараз схватиться мені. Начать думати, зараз де купити пшениці, допустимо, закінчилась пшениця чи кормова база, люба. Зараз її купи, я навіть не знаю, по чому вона, 7,50
килограмм, ну то на 7500 или 8500, ну то есть, грубо говоря, 8000 тонн, а сейчас не накупишься. Ну и бегай мне сейчас, у меня своих проблем, реализация, то все, я буду шукать кормовую базу, чем кормить. Я сразу все предусмотрел, чтобы не бегать, не этот. Прикинув, сколько мне примерно надо, и так постепенно все затарив и все, и мне хватит до июля, до августа, может до сентября. И кормы. Ну а реализую так. Кормить, я вам скажу, кормить, если кормишь и соевым шротом, кормить выгодно и на сдачу. Я уже считал, на сдачу тоже там в районе 5-10% выхода. Ну-ка, не 50-40% выхода. Если правильно кормить хорошие поросята, что стреляют, у, допустим, у 60 дней 25-30 килограмм, у 90 дней... Ой, сколько же мы важили у 90 дней, уже и забыл. 60 там с копейками или 53. И так пошло, у 120 дней под 100 килограмм. Конечно, выгодно, но же едят мало, а растут хорошо. Недаром я колись ролик назвал. Едят мало, растут быстро. Вот. Кто-то посмеялся, оно что так и есть. Все, по-первых, на магазин. И вот так начинаем выгружаться. Тут уже у нас холодильник мало, потихоньку уже вывозим отсюда все. Что у нас получилось? Все, мы выгрузили. Вот сальцо. И по ценам, давайте сразу по ценам. Сало с подчеревины 125. 125. Ну, оце будем продавать по 35. Голяшка. Вище трошки їх кану. Голяшка, скільки їх? 59. Голяшка 59, ножка одна штучка. 10. 10 гривен. Ребра. 110. 110. Задки. 130 вся мякоть. И лопатки. 130. 130. Кости. 25. Друзья, вот допустим, мы сегодня, получается, сегодня убрали двух. Ну, вчора убрали, сьогодні привезли двох. І вчора теж ми двох. От що осталось з вчорашніх двох. З вчорашніх двох от сала осталось білого, ну такого простого. Ну, кілограм 5, да? Примерно. І все, це з вчорашньої парки, що осталось. І також мені пишете, що ти мало сало поставив копчене 85 гривень, типу, хоча б двойну ціну. Копчене м'ясо розібрали. Ребра розібрали, сало, от уже третій день, от іще осталось, по 80 гривень.
І ніхто його особо так, ну беруть по кусочку, але особо не беруть. Воно-то не пропаде, ще є пару днів до Нового року і заберуть. Просто що, я б не сказав, що сильно там беруть копчене, прямо аж розхватують. Нормальні ціни були, і я ж кажу, що по 85 гривень сильно сало не беруть. По м'ясу зараз приїжджають, питають, а буде ще копчене, або ребра, і його немає, ми коптити не будемо. Ну, виходить, що, ну там далі у нас вирізки стоять, теж ошейки. Основна часть заказана, Давид. І все, грубо говоря, розписано. Зараз хтось прийде, хто що позаказав, позабирає. Ну, а саво вже беруть без заказів, так, вибирають, кому що нравиться. Ну, і може ж я кажу, що хто забере собі на рулетики, на якісь королесики. Ну, представте, 35 гривень саво, ну що. Бутилка олії, скільки стоїть у нас бутилка олії? 60 везде. 60 гривень бутилка олії, лучше ж саво на смальце нажарить или смальце купить. Кабіни теж вчора заказані, дві забрали кабіни, сьогодні з двох одна заказана, ну одну може хтось підбере, прийде в течение дня. І також вечором покажу, що залишається, як я все забираю. Ну ви побачите в цьому ролику, а я вже вечором дозніму. Отак, по магазину. Магазин не продали на даний момент. На Новий год, до Нового року доробляємо і його закриваємо. І я також і продаю його за 200 тисяч гривень. Кому треба, можете купити. Предложення були які? І багато. В розсрочку. В розсрочку ми не хочемо, тому що ми денег не побачимо потім. І я нічого на своє хазяйство, нічого грандіозного не куплю. Якщо буде розсрочка, по чуть-чуть віддаватимуть, я його не побачу. І також, ну, приїжджали, торгувались. Грубо говоря, на одну треть ми теж не согласні. Ми не спішимо, не горим желанням його швидко, срочно продати. Просто поставимо на продажу. Я дам уже об'явлення офіційне. Я його так тільки от у ролики знімав, що продаю і все. А так дам об'явлення, може хто купить, хоч під продукти, хоч під друге, яке діло. За декабрь місяць, ми вчора вечором вважали, ми продали в цьому магазині 11 туш, дають? 11 туш. І за ноябрь, я не пам'ятаю скільки, за кінець ноября, тобто улітає тут м'ясо на уліт. Отакі діла. Коротше, кому треба, приїжджайте, купляйте, беріть, покупайте.